Миколаївські волонтери продовжують допомагати нашій армії. Цього разу благодійники передали батальйону міліції спеціального призначення, які несуть службу в зоні АТО, побутову техніку та спортивний інвентар. Вже завтра подарунки відправляться на передову. Репортаж Наталки Приходько. Благодійний фонд народного депутата України Ігоря Бриченка крокує з турботою, допомагає правоохоронцям вже не вперше. Восени активісти передали на потреби армії мікроавтобус. Наша країна переживає такі серйозні часи, переживають війну на Востокі, куди хлопці зараз відправляться виконувати свої задачі. Їм підтримка необхідна будь-яка, крайне важлива, як матеріальна, так і моральна. Зараз спецпризначенці звернулися з проханням облаштувати блокпост. Зважаючи на спеку, нагальна потреба була у холодильнику. На дозвілля – телевізор та тенісні столи. Це питання волонтери вирішили за декілька днів. Це буде все їхати на блокпост, буде знаходитися там. Скажімо так, для тих, які будуть уїжджати в ротацію, будуть знаходитися в зоні бойових дій. На цьому благодійники не зупинятимуться та й надалі допомагатимуть військовослужбовцям. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.